Позиція перша. Два цікаві дні присвячені самому собі. Відключилися від буденності, відключилися від робочих проблем. В хорошому товаристві, в хорошій компанії, гарно поспілкувалися. Це одне. Друге, сьогодні приходив висновку, що фактично всі ті теми, які ми обговорювали, я так потім переглядав протоколи всі, все одно крутяться навколо одного і того ж самого. Ініціативна група, лідер і люди, які повинні брати на себе відповідальність і щось робити. І третя позиція, до якої прийшов, вона трошки сумна, але я думаю, що хтось після мене ще буде говорити, оптимізму додасть. Всі наші лідерські ініціативи, які ми розпочинаємо, ми бачимо, як працювати, ми бачимо шляхи вирішення, ми вже вміємо виділяти проблеми, вміємо чітко і конкретно складати план подальших дій, але всі наші починання, всі наші ініціативи рано чи пізно впираються в систему державних органів. І, на жаль, на сьогоднішній день, я роблю такий висновок з наших розмов, сьогоднішня система влади так працює, так створена, так закручена, що всі місцеві ініціативи ховаються на початку. Чи вдасться нам вийти з цього замкнутого кругу? Певно, вдасться, якщо лідери, які тут зібрані, доберуться до влади і не стануть шурупами цієї влади, механізмами тої самої системи і забудуть за ті ініціативи, починання, з якими вони виходять.